пріоритеті дорожня інфраструктура. 90% доріг місцевого значення на Прикарпатті потребують капітального ремонту. На цьому наголошують у нещодавно створеному державному профільному підприємстві. Нині його фахівці детально описують та складають кошторисну документацію на кожний регіональний об'єкт. Кажуть, найгірша ситуація із ремонтом трас, що в гірській місцевості. Практично розвалені 90 кілометрів доріг, 860 мостів та 370 переходів. От в низинних районах дорожня проблема не така масштабна. Стан дорожнього господарства, що переданий на баланс департаменту, знаходиться в незадовільному стані. Автомобільні дороги через відсутність фінансування минулих років, минулих періодів та, відповідно, через неможливість дотримання міжремонтних термінів та недостатнього експлуатаційного утримання, особливо в гірських районах, зруйновані на 80-90%. Мости та труби в низинних районах, в гірських районах підлягають капітальному ремонту на 90%. Насамперед на Прикарпатті ремонтують трасу Гериня-Болехів. Тут проблемою фахівці називають відсутність водовідведення, що треба враховувати під час її облаштування. Це надважлива артерія, яка всі вантажі, всі проходять на Львівщину через місто Болехів. І я надіюсь, що ми, впевнений, що ми в цьому році розпочнемо роботи в межах того фінансові, які передбачені на цей рік. І продовжимо роботи на наступний рік, оскільки проєкт достатньо великий і достатньо дорогий, в зв'язку з тим, що це проходить через населений пункт, де потрібно в проєкті передбачати і влаштування пішохідних територій, розмітки і вся організація дорожнього руху. Також в цьому році дорожні ремонтники розпочнуть облаштовувати окремі ділянки автомагістралей Калушу-Смолода та Надвірна-Бистриця. Розрахований ремонт на 2-3 роки. Все залежить від фінансування. Оксана Семко, Юрій Храбатин. Новини на вежі.